Уряд Сполучених Штатів, як учасник Будапештського меморандуму, який відбувався в 94-му році, коли під гарантії, в тому числі Уряду Сполучених Штатів Америки, нам гарантували територіальну цілісність в обмін на віддачу всіх боєголовок. Я думаю, що, ви знаєте, як би хто не хотів, в Росії, мабуть, вони мають надію на те, що відмахнуться від цього політичного звернення. Я думаю, що все рівно слідуючий етап нашої роботи – це все ж таки підняття діаспорян, які є в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу, які представляють законодавчу гілку влади – це Конгрес. І напруження, от якраз напруження цього, підняття градусу стосовно цього звернення, воно якраз і приведе до певного зрушення в цьому напрямку. Українська держава повинна захищатись. Я переконаний, що тільки українська армія є гарантом української незалежності і цілісності територій. Але є політично-дипломатичні кроки. От якраз це є правильний політично-дипломатичний крок до нашого партнера, до самого головного партнера. І розглядаємо це, от якраз це звернення, тільки так. Це якраз той момент, який дозволить і приймати рішення стосовно санкцій проти агресора. На сьогоднішній день в Конгресі якраз є максимальна підтримка України. І цей Конгрес на сьогоднішній день здатний прийняти ті рішення, які, на жаль, мріяти не могли прийняти, не міг Конгрес часів президента Обами.